А у Дніпрі подружжя переселенців з Краматорська вчать дітей танцювати. Родина Сахових викладає хореографію більше 20 років. У своєму місті відкрили власну студію та запрошували всіх охочих долучитись до цього мистецтва. Через війну Сергію та Анні довелося покинути рідну домівку. Зараз живуть та працюють у Дніпрі. Яке воно життя у ритмі танцю, розкажемо далі до Міжнародного дня цього мистецтва, що відзначають 29 квітня. Модерн джаз та контемпорарі зараз викладає Сергій Сахов дітям. Любов до хореографії, каже, почалася ще з дитинства, з народного танцю. А далі його серце підкорили сучасні стилі. Сучасний танець цікавий в тому сенсі, що можна розкрити глибину і розкрити замисел, як ідею танцю. Тому саме цим напрямком ми займаємося, він нам подобається і невпинно розвивається сучасний танець. Постійні майстер-класи, постійний розвиток. На початку війни, каже Сергій, перший час продовжували викладати танці в своїй краматорській школі. Щоправда, онлайн. Та згодом довелося поїхати. Свій другий дім знайшли у Дніпрі, де влаштувалися на роботу у центр «Штурм». У молодшого віку в нас починається все з основ хореографії, ритміка, розвиток фізичних даних. Ну, це, звичайно, програма, якою ми працюємо. У старшій групі ми вже вводимо елементи модерн-джаз-уроку, тобто в них повноцінний урок від плиє до гранд-батману йде. За улюбленим викладачем пішли вихованці з рідного Краматорська, які також переїхали до Дніпра. Тут у «Штурмі» вони знов повернулися до улюблених танців. Я зраділа, що тут мій тренер із Краматорська. Не треба вивчати нові зв'язки, танці. Анна Сахова також шанувальниця хореографії. Займалася різними напрямками з маличком. Так, каже, і познайомилася з чоловіком. Їх об'єднав танець. Однак тут, у Дніпрі, дівчина опановує новий для себе напрям – повітряна гімнастика. Суміжний напрям з хореографією є, тому що тут застосовуються елементи певні хореографічні, і коли в тебе добре розвинена пам'ять, ти можеш їх легко запам'ятовувати. Але тут інше навантаження, воно таке більш силове, і не можна сказати, що прям все легко дається, але якщо сумлінно працювати, все виходить, якщо не з першого разу, то з другого, третього. Танці над землею неабияк подобаються і маленьким танцюристам, яких навчає Анна. Восьмирічна Діана переїхала з родиною до Дніпра з Новомайорську, що на Донеччині. Дівчинка займається повітряною гімнастикою 2 місяці. Мені дуже подобається лошадка, правий шпагат, молнія, закрутка на одній нозі, трапеція, петлі маленькі і великі. Ми майже вивчили танець, залишилося тільки один елемент. Їм дуже подобається, як вони взагалі тут знаходяться, не на підлозі стоячи. Тому ці почуття їх перше, за ними дуже цікаво спостерігати зі сторони. Танці, зазначає Анна Сахова, це шлях до всебічного розвитку, здорового тіла, цілеспрямованості, а крім того і до щасливого дитинства. Тому запрошую дітлахів стати частиною танцювальної родини. Мішку поставили, ручка і прогнулися, стоїмо. За останній рік родина дитячо-юнацького центру «Штурм» поповнилася як викладачами, так і маленькими спортсменами з різних куточків України. Тут вони відчувають себе як вдома і продовжують свій шлях до спортивних перемог. На базі нашого закладу на теперішній час займаються 384 дитини, які вимушено залишили свої домівки. І вже на сьогодні ми прийняли 17 людей-переселенців. Зараз тренери з дітьми мріють знову виступати на змаганнях і чекають з нетерпінням на перемогу та на повернення додому. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».